Спорожнілі, пошкоджені, але працюючі. Музеї, які зазнали пошкоджень під час ракетних обстрілів Києва, 10 жовтня ліквідовують наслідки рашистської атаки та відновлюють роботу. Про те, як працюватимуть музеї, дивіться далі у нашому сюжеті. Постраждала вікна меморіальної експозиції на другому поверсі. Було пошкоджено 4 віконні рами, вибите скло. Музей-квартира Тичини, музей Ханенків, музей імені Шевченка, Національний музей, Київська картинна галерея. Понад десяток будівель, осередків, де бережуть мистецтво минулого та примножують мистецтво сучасне, постраждали внаслідок обстрілів 10 жовтня. Понівечені фасади, вибиті вікна, потрощені віконні рами та призупинена або переформатована робота. Працівники музею-квартири Павла Тичини кажуть, що за 2 тижні вони вже встигли частково ліквідувати наслідки обстрілів. Ми отримали допомогу від волонтерів, так, від штаб порятунку культурної спадщини, які займаються волонтерською допомогою за кордоном. Ми отримали вже спеціальні плити, якими ми будемо вже закривати вікна. Також ми отримали спеціальну пакувальну плівку. Отримали спеціальну бумагу для пакування живопису. Працівники музею оцінювати вартість пошкоджень самотужки не беруться. Пояснюють, що це довготривалий процес та потрібна експертна оцінка. Експонати працівники перемістили у безпечне місце ще на початку повномасштабного вторгнення. Наразі планують прибрати з полиць 14-тисячну колекцію книг Павла Тичини, що знаходиться на другому поверсі. Спеціальні ящики, що витримують перепади температур та стійкі до вологи, передали музейні установи Польщі. А от в експозиційному залі, що на першому поверсі, зовсім скоро планують приймати відвідувачів. Повинна бути виставка іншого художника, не музейна колекція, а просто художника. Тому ми плануємо, що ми будемо приймати відвідувачів саме на першому поверсі в нашій експозиційній залі. На нашій Фейсбук-сторінці ми ведемо досить активну роботу, пишемо про Павла Григоровича нашого, так, щоб наша робота не зупинялася, щоб люди мали змогу з нами контактувати, відправляти нам повідомлення, коментарі, і ми продовжуємо популяризувати постаті спадщину Павла Григоровича через ось такі альтернативні канали зв'язку. Після цілеспрямованих обстрілів рашистами українських об'єктів культурної спадщини у столиці був заснований штаб порятунку. Як розповів співкоординатор штабу Ігор Пошивайло, після 10 жовтня до них за допомогою одразу ж звернулося близько 10 музеїв. Штаб порятунку спадщини разом з іншими допомоговими ініціативами моментально відреагував. Зокрема, ми мали змогу допомогти таким інституціям, як музей-квартира Павла Тичини, це Національний музей Ханенків, це будинок Центральної ради, це Київська галерея художня, це Національний центр «Український дім», Національний музей Шевченка, музей видатних діячів української культури, бібліотека Вернацького, природничий музей і університет імені Шевченка. Музей Ханенків зреагував на випередження і сховав всі експонати до ракетних атак 10 жовтня. Наразі в його будівлі пошкоджені вікна закрили фанерою, а на офіційній сторінці закладу повідомляють, що не зупинятимуть роботу. Зокрема, 5 листопада тут відбудеться презентація нового міні-альбому «Поклик» співачки Джамали. Виручені кошти спрямують на потреби 57-ї бригади, що дислокується під Херсоном. Також щовихідних тут проводять екскурсії вулицею Терещенківською. Ігор Пошивайло зазначає, що музеї так швидко відновили роботу і завдяки підтримці міжнародних фондів, таких як фонд Принца Клауса та фонд Аліфа. Ми вже більш стійкі, опірні до намірів ворога, і усвідомлення того, що культурний фронт України – це є теж дуже важливий фронт, і тому тут насправді ми стаємо все більш обороноздатнішими і сильнішими. Ірина Прокопишин, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».